В ефірі Влада Сумчанам, і сьогодні говоримо із Вірою Мотричко, заступником Сумського міського голови. Вітаю вас. 2018 року в Україні стартувала нова українська школа, вже офіційно, не пілотним проєктом. Розкажіть, будь ласка, як можете оцінити впровадження цієї реформи в нашому місті, скільки було витрачено коштів і загалом надайте загальну інформацію станом на сьогодні? Ну, так як ви вже сказали, пані Антоніна, що у нас спочатку в 27-й школі це був пілотний проєкт, це був перший клас, і на базі цього закладу були пройшли, як кажуть, і навчання інші вчителі, які вже в 2018 році прийняли своїх першокласників. Це було 123 перших класах, де було виділено більше 20 мільйонів коштів різних рівнів, із них 5,8 мільйонів. Я сподіваюся і взагалі знаю, що нам надають таку оцінку, що на високому, гарному рівні впроваджено даний проєкт, і діти, і батьки, і взагалі ми, державні службовці, дуже задоволені, що робота проведена на високому рівні. Я дякую за це всім освітянам і всім керівникам закладів, і управлінню, всім, хто долучився. Угу. Чи є все необхідне забезпечення матеріальне в школах? Що саме було закуплено? Є у вас такі дані? По ітогам 2018 року, ну, все, що потрібно відповідно закону України про нужду, все відповідає. Це інтерактивні дошки, це і лего нам були отримані, це як подарунок від компанії Лего, це і всі методичні матеріали, нові меблі, сучасні парти. І кожен заклад вибирав сам і закуповував ці всі приладі. Да, вони не є однаково схожі, але все відповідає відповідно вимог. А ви робите якісь виїзди в ці школи, перевірки, які там ремонти були зроблені, щоб якби особисто побачити, що там і як? Обов'язково робимо. Для цього в нас працює взагалі така, як кажуть, виїзна бригада. Туди входять різні фахівці різних галузей даже. І туди і медичні працівники входять. І коли ми приймали заклади освіти до навчального року 18-19 рік навчальний, то ми приймали ці перші класи, були дуже здивовані на те, що дійсно кожен заклад був своя родзинка. Це і кімнати відпочинку для дітей, вже і нові сучасні шафи є для того, щоб дитина прийшла, переодяглася, килимки в тому ж холі для того, щоб діти відпочивали під час перерви. Ну, дуже багато зроблено. У 2019 році ми плануємо, от зараз іде субвенція з державного бюджету, якраз на нову українську школу, ми її очікуємо. І на ближайшій сесії ми будемо якраз приймати ці кошти. Це приблизно 5 мільйонів, ми очікуємо. Із міського бюджету більше 2 мільйонів теж виділяється на НУШ. Минулого тижня у вас був звіт за пророблену роботу до цього. І ви там зазначили, що 5 мільйонів було виділено на проєктну кошторисну документацію щодо будівництва садочка в 12-му мікрорайоні, про який зараз дуже багато говорять. От яка з ним зараз ситуація? З цим будівництвом чи з цією документацією, на якому вона етапі? Ну, за все, перш за все, я хочу сказати, да, міський голова – це його ініціатива, щоб розвивалося місто Суми, створювалися, як кажуть, місця для дітей, бо мікрорайон дуже великий. І дійсно там не вистачає і садків, і закладів освіти, загальноосвітніх шкіл. Ну, я сподіваюся, що все це буде зроблено. На сьогодні є вже проєкт. За це відповідає УКС наш. І вже на інтернаціоналістів 35, вже 100% кажу, що буде будуватися даний садок. Коли розпочнеться все УКС, як вони це будуть планувати робити, це вже більше запитання до них. Але те, що потрібно від освіти, які повинні бути вимоги, скільки там дітей повинно навчатися, які норми, і все це опрацьовано з проєктантами, все ці, як кажуть, вже ну, зроблено дане питання від освіти. І школа там буде? І школа, ми сподіваємося, буде. Ну, за школу зараз я знаю, що плануємо. З Сумстрою ми вже розмовляли, теж дані всі пропозиції мені надали від управління освіти. А вже даним питанням займається УКС. Ви ще, крім галузі освіти, опікуєтеся і галузі спорту, молоді. Розкажіть, будь ласка, саме в цьому секторі, які заплановані роботи на цей рік? Продовжуємо реконструкцію. Це для нас дуже таке болюче питання, бо ми як починаємо щось робити, нам починають заважати. Я не знаю, з яких це цілей зроблено, але я сподіваюся, що ми завершимо реконструкцію стадіону «Авангард». Перш за все, я вважаю, що міська влада
повинна створювати для дітей закладів, перш за все, спортивних. Це відбір кращих дітей і створювати ті сучасні умови якраз для цих дітей. І стадіон «Авангард» якраз і є тим закладом, де займаються 3 дитячо-юнацькі спортивні школи. Спорт для всіх. От для оцих дітей ми створюємо роботу стадіону «Авангард» і для мешканців міста Суми, щоб вони могли спокійно прийти, позайматися, як кажуть, спортом для всіх, займатися загальною фізичною підготовкою. І це, я його називаю, народний стадіон. Ми його зберегли, ми його обов'язково відремонтуємо. І якщо було вже використані кошти 16-17 рік, це 17 мільйонів, у 18 році більше 2 мільйонів було на усунення. Якраз були по пожежній безпеці, да? Якщо брати проєкт і спортивний сам комплекс, то проєкт був це сам стадіон для футболу, да? Ми знаємо легкоатлетичних доріжок, а сам комплекс був це 56-го року, він будувався. І взагалі ті норми дійсно пожежнім не відповідали. І щоб продовжити нам реконструкцію, ми на сьогодні усунули ці всі порушення, і з міського бюджету виділено в 2019 році 8 мільйонів. Сподіваємося, що буде підтримка ще з державного бюджету і з інших джерел. Ми сподіваємося на порозуміння, і хто б нам не заважав, ми це зробимо. А крім «Авангарду»? Продовжуємо завтра, запрошуємо вас якраз з молоддю, йдемо і з працівниками структурних підрозділів, йдемо в «Романтику». Ми хочемо вже переглянути, що там зроблено. Запрошуємо туди громадські організації, керівників наших структурних підрозділів, щоб вони розуміли, на які заходи їм планувати. Я сподіваюся, що в цьому році ми теж продовжимо роботу реконструкцію. Внутрішні роботи там практично всі завершені. Залишається тільки підлога на другому поверсі. І фасад, ну, буде приведено в відповідний стан, як кажуть, проведено теж його не реконструкція, а капітальний ремонт. І в цьому році, я думаю, що День міста ми вже будемо проводити заходи такі урочисті, присвячені Дню фізичної культури, Дню місту в молодіжному центрі «Романтика». Тобто ви його плануєте повністю завершити до Дня міста? Ну, ми хочемо це зробити, дай Бог, щоб все склалося. І якщо це все ж вдасться, то що ми там побачимо? Я маю на увазі, що там буде. Для чого воно буде використовуватися, це приміщення? Ну, воно таки буде використовуватись під молодіжний центр дозвілля. Воно передано в оперативне управління. Вони вже є там, як кажуть, за охорону сплачують, за інші там електроенергію, водопостачання. Вони вже цими питаннями опікуються. Вони вже складають план на 19-й рік і вже починають мислити і мріяти, що вони там будуть проводити. Але ми хочемо, щоб це було для інших тих. І для заходів спорту повинні бути масові всеукраїнські міжнародні фестивалі різні, культурні, мистецькі, виставки, тренінги, все, що можливо. Там дуже великі площі, і це дасть можливість проведення молодіжних заходів та різних, для різних навіть верст населення, гарних. У нас же нема своїх, як кажуть, своїх закладів. Да? У нас палац дітей та юнацтва, ми його мріємо теж добудувати. Ми хочемо свій палац культури, щоб був, бо всі це орендовані в нас споруди. Ми хочемо, щоб це був перший такою ластівкою, це молодіжний центр, який ми повертаємо молоді. Ми вже почали з вами говорити про спорт. У нас є такий спортивний клуб «Сумчанка». От що ви можете про цей клуб сказати? Яка допомога їм надається з боку міської влади? Ну, Сумчанку, мабуть, вже знають не тільки в місті Суми, на всеукраїнському рівні це взагалі практично вся збірна команда України, це вихованки міста Суми. Місто в свій час зробило такий проєкт, як створила муніципальний спортивний клуб «Сумчанка», який на сьогодні практично до 5 мільйонів в цьому році заплановано на утримання. І мільйон 100 заплановано на заходи. Це участь у міжнародних змаганнях якраз спортивного клубу «Сумчанка». В минулому році, 18-му, були проведені ремонти спортивної споруди, це мається адміністративного корпусу, який, де перебуває сама «Сумчанка», де вони займаються, це дитячий парк «Казка». Я вважаю, що ми, ну, велику увагу приділяємо даному виду спорту, як хокей на траві, розвитку і підтримки даній команді.
У нас є також створений спортивний клуб «Тенісна академія», де у нас вже вихована з радянських часів два майстри спорту. Не було ні разу у нас великого тенісу майстрів спорту. Це дві дівчини, у нас є Пархоменка Анна і Піддубна Анна, вони вже є майстрами спорту. Це, ну, як каже, про високий рівень. І дійсно створених тих умов, ми сподіваємося, що ми продовжимо. Нам потрібно ще створювати, це повинен бути і зимовий спортивний зал, особливо для... І там же у нас утримується і тенісний наш клуб Хавкіна, який тренер Володимир Миколаївич. Вони на сьогодні найкращі результати показують по Україні. Це настольний теніс. І там виділено було в минулому році, в цьому ми теж приділяємо. Це більше 1 700 000 виділяється на утримання і заробітну плату, і комунальні послуги. А є у вас якісь, як у заступника міського голови, саме з питань там спорту і освіти, є у вас якісь такі найосновніші завдання, які ви перед собою ставите на цей рік? Саме по розвитку якихось окремих галузей, чи може якихось окремих об'єктів? Ну, хочу довести перш за все те, що ми розпочали, це дуальна освіта. Да? Ми в минулому році, 18-му, це долучилися до якраз впровадження нових спеціальностей і створення нових лабораторій на базі машинобудівного коледжу. Що це дає? Це перш за все дає можливість потім нашим молодим людям працевлаштовуватись на ті сучасні підприємства, які є в нас на сьогодні. Це і Гуалак Лоджерс, і технологія, і інші вже підприємства хочуть таких працівників. В цьому році ми заключили договір із теж технології. І нашим, як кажуть, ПТУ-2, теж створення таких сучасних умов. Вже з міського бюджету передбачено 500 тисяч. Якщо в минулому році на Машколедж було перераховано, і в цьому році ще продовжили ми цю роботу, був 1 800 000, то я вважаю, це велике діло, і якраз це неформальна ще, ми впроваджуємо неформальну освіту для молоді. На сьогодні що потрібно, якщо приходить молода людина, да, на підприємство? Їм ще потрібні якісь навики інші, які, ну, як кажуть, вищий диплом – це дуже добре, що вища освіта є. Але інші повинні бути, і людина повинна знати і англійську мову, і українську досконало, і інші питання, там бути комунікабельна. Для цього ми проводимо і стажування молоді в органах місцевого самоврядування. Ми її готуємо, навчаємо, як працювати з державними, місцевими структурними підрозділами. І сподіваємося, що молодь залишиться в місті Суми. І саме головне, я вважаю, що був розвиток підприємств, що дасть можливість працевлаштовувати нашій молоді. От на це ми дуже звертаємо увагу і співпрацюємо з керівниками підприємств.